Увага! Надійшли смс на номер 10555. Діджус – нове слово в мобільному зв'язку. Діджус з 1 вересня. Нова зубна щітка Colgate Whitening. У мій перший робочий день вони насміхалися з мого обличчя. Та коли дізналися, що мій гумовий очищувач видаляє плями на зубах краще, їх звільнено. А зі мною тепер нова команда. Нова зубна щітка Colgate Whitening видаляє плями на 51% краще. Беко живе поруч з вами. Перепрошую, мені соду та склянку води. Печія. Дуже гостра страва. Терпіти печію шкідливо. Таблетка Ренні та печія відразу мене. Ренні містить натуральний кальцій, приємний на смак та зручний у користуванні. Ренні – 5 хвилин і ніякої печії. Вілок картоплі по змісту близький до тваринних продуктів. Але найбільша її цінність в тому, що картопля... Це кльово! Картопля... Це супер! Нові натуральні картопляні чіпси Chip & Go. Свій у будь-якій компанії. Chip & Go. Смакуй. А ви кльовий. Сам та щося. Привіт, я дома. Шашлик, риба, тушонка. Потрібен дорогий пирушок. Не потрібен! Є доступне рішення. Новий Bonox Lux Granuli. Замість застарілих плям – люкс чистота та морозна свіжість. Bonox Lux Granuli. Огорніть себе розкішною ніжністю зволожуючого крему та чуттєвістю ефірних олій, даруючи насолоду душі та тілу. Новий гель-крем для душу Palmolive Aroma Cream поєднує зволожуючий крем та чисті ефірні олії. Palmolive Aroma Cream живить вашу шкіру, дарує відчуття внутрішньої гармонії та неповторний ніжний догляд. Новий Palmolive Aroma Cream – ніжні для тіла та насолода для душі. Знову печія. Спробуй, мені допомогло. Ранігаст – засіб, який ефективно і надовго долає печію. Печія надовго згасне, спокійно, день прекрасний. Ранігаст. Державна служба зайнятості. Алло, я теж мрію про роботу. Телефон дійсної допомоги. Безкоштовно. Цілодобово. Щоб дізнатись, треба вжуватись. Хуба-буба, апетитний апельсин. Хуба-буба, така смачна, така прикольна. Представляємо Барбару Блейд. Вона здолає всі перешкоди, пройде крізь вогонь. Єдине, що може її зупинити – подразнення шкіри під пахвами. Тому вона користується новим спреєм «Леді Спід Стікалоя», який захищає і пом'якшує шкіру навіть після гоління. З новим спреєм «Леді Спід Стікалоя» шкіра залишається сухою за будь-яких умов. Спрей «Леді Спід Стікалоя» – ефективний захист і ніжний догляд. Париж, Рим, Прага, Барселона, Будапешт, Відень. Вишукана вечеря у кращому ресторані країни. З олією «Стожар». Просто жаримо та просто виграємо. Надійшли дві етикетки від олії «Стожар» до 31 грудня за адресою Київ 01201 абонентська скринька «Стожар». І ти приймеш участь у розіграші 20 уікендів на двох до країн Європи. А ще 500 призів побутової техніки та 2000 призів першим учасникам акції. Не пропусти смачну подорож кухнями Європи. Олія «Стожар». Вони ще сплять. Може, кави? Розчинна кава Якобс Монар. Неповторний аромоксамит, неперевершений смак і ті ж самі добірні зерна, що й для меленої кави. Тату, кави?
Якобс Монар. Смак найкращої кави з неповторним аромаксамитом. Да вот последнее время, когда я чистил зубы, у меня начинали болеть десны и даже иногда кровоточить. Я обратился к стоматологу. Он порекомендовал мне зубную пасту, которой пользуется он сам. Colgate Total. Ни одна зубная паста не защищает зубы и десны лучше. Вскоре я почувствовал, что все прошло. И стоматолог тоже заметил улучшение. Існує 12 можливих проблем зубів та ясен. І тільки Colgate Total захищає від усіх 12 проблем. Це повний захист упродовж 12 годин. Colgate Total. Вибір стоматологів. А тепер це мій вибір. Нові натуральні картопляні чіпси Chip & Go. Свій у будь-якій компанії. Chip & Go. Смакуй. Ви кльовий. Сам та щося. Людяники без цукру? Я вражена до самих коренів. Кірол Дропс. Корисні для зубів, а на смак просто. Красиві зуби у захваті від Кірол Дропс. А у вас телі шара, шара. Гаряча шара. А що таке гаряча шара? Це приходиш до салону Астра з 26 липня до 31 серпня. Купуєш мобільний телефон Sony Ericsson T100 за 1 гривню при підключенні до мережі UFC та отримаєш у подарунок надувний матрац. Дійсно шара. А у вас телі шара, шара. Гаряча шара. Астел 8 850 10 110. У критичні дні в тебе є два варіанти рішення: не вставати з місця або скористатися тампонами Обі. Обі зі спіральними жолобками глибоко проводять вологу всередину тампона. Тести підтверджують, захист Обі на 37% кращий, ніж у інших тампонів. Якщо так, чому ж вибирати інший тип захисту? Будь певна, обирай тампони Обі. Літо прийшло. Майами. Це точно. По-особливому обсмажені зерна. Нескафе Класік. Почни день насичений смаком. На нашому каналі славетна історія народу і козацтва. Що може творити людська жадібність і відвага? Яку силу мають справжні почуття і справжні кохання? На що здатна людська підлість і національна гордість? Польський погляд на війни українського козацтва і польської шляхти. Дивіться на СТБ. Грандіозний проект польського режисера Єжи Гофмана «Вогнем і меча». Хочете знати, хто вони? Тоді тримайтесь. Не хвилюйтеся, усе буде добре. За справу беруться профі екстра-класу. 21. Дуже добре. Відтепер? Він спить. Добре, спи. Сміхом лікуватимуть навіть від смерті. Бачиш, він мертвий. Не дуже хороший вигляд. Я вже бачив цей фільм. А ви ще ні. На СТБ. Бригада H. Це Сергій та Ірина. Вони прожили разом 20 щасливих років. Ми дуже розраховуємо на ваше благорозуміння. В кінці концов, вам є що втрачати? У вас діти, жена. Їх будущее тепер в ваших руках. Це їхня улюблена донька Юля. Мам, як ти могла? І взагалі, мам, ти за цим нас сюди пригласив? Юля, і її молода людина. Я проіграв 5 тисяч доларів. Сестра Ірини Ольга і її коханий чоловік. Мене жена не чекає, а вас не чекає. Інга, ми з вами оба одинокі. Вони не житимуть щасливо, тому що на їх шляху стоїть жінка, якою керує жага помсти. Це хорошо. Дивіться на СТБ. Серіал «Злодійка». Я виноват. Вот. Я тебя в своє время не роздавил, как гадин, что я тебя вот этими руками не придушил. А сейчас, без лишних разговоров, с огромным удовольствием представляю вам нашего общего друга, бурундучка Ремешка и его лесных друзей. Привет, ребятки. Поехали.